Перейдімо безпосередньо до кринків. Е, Населений пункт і плацдарм, про який повідомляє е, російська пропаганда. Та що там пропаганда? Цілий шо повідомляв позавчора е, президенту Путіну російському президенту Путіну про те, що кренків взяти доложив клас е, про те. Чорта з два вони взяті, і одразу відео від Deep State з'явилося, яким поділилися свіжим цим відео морпіхі з діпами. Отже, власне, там знімали росіяни відео. Далі я це відео покажу, що вони, мовляв, все сіло захвачене, кринки зачищені, поставили свій аквафреш і давай швидесенько на п'ятки. Все це наш дрон фіксував. От так От вони захопили кринки. Прийшли, знаєте, як ці шкодніки тикнули свої свій триколор і погнали. Давай навтьоки. Щоб, не дай Боже, по них не прилетів наш дрон. Ну не встиг на жаль про них прилетіти дрон. Але згодом може на наступний день морпіхи з 501-го батальйону морської піхоти відпрацювали по цій гарчірці. Хоча, відверто кажучи, я не впевнений, що вона заслуговувала на те, щоб по ній задавати удару і витрачати цілий активі дрон на них. Ну а от, власне, росіяни ще раз одне підтвердження водиться так. Спішили захопити, що аж біжать п'ятами накиваючи, ще й падають по дорозі. Отже, це відео, де цих два нещастячка казали, що ми доблісні марпігії захотіли клинки Ось так от воно виглядало. Вони там знімали на фоні цієї розваленої хати, яка на самісінькій окраїні кринків розташована. Ну але от вчора, вже як я сказав, підрозділ Грифон п'ятсот під першого першого батальйону морської піхоти він з FPV-дрона звалив оцю ганчірку. Хоча Е, ну ще раз повторюся, між іншим це не факт, що це Півідрон, щось я тут тут прогалу Можливо, це навіть скіт був. Але сам факт, що ганчірку подавили, пропагандистський ефект подолано. Росіяни сміються зі свого е, альніводського міністра Шойгу, який заявляє про те, що там все гаразд, кринки захоплені, і е, все круто і класно. Е, ну, власне, по кринках тут насправді таке враження, що. Реальний стан справ відкрився. Чому шуйгу доповідав про те, що тут захоплено? Тому що вчора стало відомо про те, що ось цей чолов'яга ліворуч, у якого не замилене обличчя. Це самі навіть росіяни обурювалися. Це новоспечений генерал-майор Власов Олег Олександрович, новоспечений. Екс командир 810-ї бригади морської піхоти е, в минулому полковник Власов Олександр, Олег Олександрович. Е, за які заслуги він отримав генерала, як пишуть росіяни. Де це хіба що штурм і повний контроль в лапках населеного пункту кринки, що абсолютно не відповідає дійсності? Ось, здається, і відкрилася реальна істина, чому кринки було до доповідь про те, що вони захоплені, тому що якомусь Власову потрібно було дати. Генерал-майора, ось такі вони реалії, реально великої радянської армії, не виключаю, що і у нас такі випадки бувають. На жаль, коли люди незаслужено отримують свої посади е і підвищення по званню і проходження по службі. Але ну від цього -то точно Україна відійшла. Ну по росіянах в цьому випадку ну або принаймні ми відходимо, скажу я так. А от росіяни в цьому випадку ну просто просто апогець радянщини показали за випадком ось цього товарища Власова ще таке прізвище він має зовсім не красноармійське. Так ну і наступний блок, який ще би я хотів сказати кілька слів по лівобережжя Херсонщина. Насправді тут найбільш модернова війна ведеться. Між іншим, не факт далеко. Не факт, що справді у Кринках зараз є тим точкою тяжіння, куди. Основна увага наших військ приділяється. Я бачив вчора, що тут е, постали відео із росіянами, які кажуть, що вони тут якісь сюрпризи готують нашим морпіхам підкопи метро, будуть заходити з тилу, так як це зробили в Авдіївці. Ну чесно кажучи, я сумніваюся в тому, що це можливо, е, тому що. Там ґрунт такий, що ти сильно не покупаєш, ніяке там метро не зробиш, щоб зайти у тил. Там просто все водою набирається. Тому я сильно сумніваюся, що росіяни щось там таке роблять, але ну звісно, це відео пушилося вчора в соцмережах, тому е, оминути увагу цей факт чи не факт, або принаймні цю заяву російських. Е, Коротше, це була така розмова по чат рулетці Говорив якийсь е, там російський мазаний бехар із. Е, е, Типу морпіхом, який там воює у кринках, і цей морпіх розказував, що не тут какіта е укропам. Сюрпризи готові. Насправді я почутках чув, що вже не факт, що кенківський плацдарм справді основний з плацдармів наших військ а є сюрпризи і на інших напрямках, тому що так би мовити, лівобережжя Херсонщини доволі таки широке. А ось в чому полягає ось ця власне кажучи модернова війна? Я нещодавно навіть на ефірі висловлювався, що те, що ми бачимо зараз, тут на усій протяжності лівобережжя, ну зокрема, насамперед у Кринках, це знаєте такий собі малюнок. Ок війни 2024 року, коли безпілотні системи, безпілотники, дрони наземні вони будуть використовуватися активно на полі бою. Ну наземних дронів ми тут не бачимо, але безпілотники забезпечують абсолютно все, включно з евакуацією поранених і доставлення всього необхідного на передову. От як ми можемо побачити, як здійснюється логістика, підвоз БК, дрони можуть не лише скидати, а ось так передавати нашим бійцям на великі дистанції. Щось щось що потрібно скидувати, передавати. Ось це все технології війни сучасної війни інноваційної 2024 року. Тому те, що ми бачимо на лівобережжі Херсонщини, я думаю, що це можна спроектувати на продовження війни, якою ми будемо бачити, її десь під кінець цього року. На роботинському напрямку це Запоріжжя тут. Ми бачимо притаманне дещо війні. 20-го століття, коли росіяни ведуть дуже обширну направду розвідку боєм на цих позиціях е, і штурмують роботи не з двох флангів з північного е, заходу і е, з південного сходу, ну фактично з півдня, скажімо так, роботи не штурмуються. Е, дуже активно зараз на напрямку між Новопрокопівкою Прокопівкою та Роботиним. тут є ось такі укріплені оборонні споруди, е, колишній опорник російський, який дуже великими зусиллями в. Вдалося, але все ж таки вигристи нашим військам. Опорник з купою тунелів, фактично, що з таким собі підземним містом, яке тут е, сформоване, так ось е, на цей опорник залітали окремі реально зальотні, так би мовити, росіяни, е, але закріпитися на цих позиціях їм не вдалося. Е, рота ударних безпілотників е, із 118 ї механізованої бригади розбила їх тут. Просто да, просто плюс е, в координації із артилерією. Насправді, ми зараз бачимо дуже великий значний вплив е безпілотників. Так, артилерія на Запорізькому напрямку на щастя працює. Працює вона і на інших спрямуваннях, зокрема в районі Вугледару, про що ми далі будемо говорити. Але fpv дрони забезпечують дуже багато. Вони просто зупиняють механізовані колони окупантів на цих рубежах. Е варто лише зупинити колону. Далі справа вже. Доходить до скидів, до нічних скидів, до дронів, котрі називаються росіянами. Дуже страшно. Баба, яга. По нашому це, наприклад, дрони кажан є і інші дрони такого типу. Це такі октакоптери на вісім. Наприклад, крил, які несуть по три-чотири заряди, по чотири здається, заряди і скидують їх по ночах. Тепловізійні дрони дуже точні. Дуже неприємні для окупантів, і от вони по ночах кошмарять просто ворога е, на передовій, добиваючи його техніку і знищуючи його бліндажі. Власне таку роботу продемонстрували тут же на роботинському напрямку бійці 128 окремої гірсько-штурмової бригади з Мукачева. Вони показали, як знищують російські бтр 82 а скидом між іншим е, е, протитанкових мін. Це вже давній прийом е, нічого тут е, такого особливого немає. Зробили все так, щоб е, ці міни. Детонували, власне кажучи, після скиду ось іще один скид на Бетер. Далі заряди скидують на ворожу гармату, D20 яка. Скидом від гарна від РПГ знищується, ну і на додачу на сам кінець тут ще й по піхоті робота. Ну і заліт у безпосередній бліндажик від 128-ї бригади. Це така підбірка їхньої роботи напередодні, яка відбулася на запорізькому напрямку, тому що 128-ка так само. Працює на роботинському виступі район Купані, Нестерянка, дещо південніше, точніше, навіть до роботиного, вони навіть зупиняли прорив до роботиного. Ось тих відчайдушних російських окупантів, які можна так сказати на останньому подиху, забігли на схід від роботиного. Ось така друзі. Тут ситуація на запорізькому напрямку. Бачимо справді йдуть зустрічні бої, і можна те, що я висловився, бої двадцятого століття, коли росіяни, не шкодуючи свою піхоту, проводять значну розвідку. Боєм, от направду, вони пускають ресурси, перевіряють е, позиції наших військ і знову пускають ресурси. В принципі, е, багато чого з цього ми бачили на авдіївському напрямку. Проте, е, ось тут на Запоріжжі. Ну е, від. Бійців, що працюють на цих рубежах, вони стверджують, що в них заготовлені чималі сюрпризи для ворога. От чималі. Я маю контакт із бійцями з різного напрямку. Вербове. До речі, на вербове учора е, теж е, чомусь цьому напрямку менше уваги приділяється, але на вербове, як кажуть, бійці е, теж чинялися вчора. Атаки е, дещо менше увага, скажімо так. Е, Приділялася цьому цьому напрямку на відміну від е, роботиного, але вербове е, так само атакується противником ранок, обід і день. Учора на вербовому. Відбувалися атаки окупантів один раз їм вдалося втекти з трьохсотими, другий раз не втекли. Мотолигу тут забаранили так би мовити. Закусали їх і всю піхоту, яка з цієї мотолиги вивелилася Ось така ситуація під роботиним, але основний удар відбувається направду в районі ситуація під вербовим, а основний удар відбувається під роботиним.